У Тернополі відкрили персональну виставку гобеленів та дерев'яної пластики відомих митців нашого краю Тетяни та Михайла Витягловських, які присвятили своє життя мистецтву. Тетяна та Михайло Витягловські – члени Національної спілки художників України. Їх імена добре знані в мистецькому світі. Тетяна – майстриня художнього текстилю і ручного ткацтва гобеленів. Тематика різноманітна. Мені подобається і дещо працювати, і згадуючи наші традиції, якісь наші легенди, нашу історію давню, нашу українську. Можливо, є і такі куточки робіт, сучасні, якісь вулички наші, десь такі моменти, мимо яких ми пробігаємо, не замічаємо, а вони в мене фокусуються і потім виливаються на папір, а з паперу вже ниточками вже створюється сама робота. Воно виходить якось зсередини. Щось мені сьогодні подобається, наприклад, навіть чи та ж купала, наприклад, чи якісь свята передують тому, чи хочеться мені, наприклад, створити за якихось легенд, так, там, чи за звичаєм якимось. А іноді просто якийсь звичайний натюрморт. Я побачила, десь його відтворила і захотілося мені виткати просто натюрморт. Я натюрморти теж люблю дуже ткати. Пан Михайло – художник малої дерев'яної пластики. Його роботи зберігаються у музеях Тернополя, Києва, Славутича, Львова, Гамбурга, Сполучених Штатів Америки. Мої роботи, вони більш такі філософського характеру. Я приділяю більше думці, чим потім її втілити. А втілити – це для мене не складає якихось труднощів. В даному випадку, бачите, я представив такий один проєкт з 4 робіт під назвою «Вади цивілізації». Тобто через якийсь художній образ я намагаюся в таких простих формах вкласти якийсь такий філософський задум. Це 6-та персональна виставка подружжя Витягловських. У великій експозиції творчого тандему – текстиль і пластика. Справді їх подружній діалог. Нагадаємо, що виставку організовує Тернопільська обласна організація «Спілки художників України». Відвідати її зможуть як і тернополяни, так і гості обласного центру протягом 30 днів.